Депутат міської ради Богдан Колядко заявляє, проти нього розпочали інформаційну війну. Міський обранець почав отримувати на телефон провокаційні смс-повідомлення від невідомих осіб. Також, додає Богдан Колядко, невідомі активно поширюють проти нього чутки. Мовляв, він непрозоро працює в земельній комісії. Хоч, аргументує обранець, він не приймає одноосібних рішень, адже усього у земельній комісії 11 членів. Серед них і голови фракцій. Є у депутата інформація про ряд замовних публікацій, які вже не забаром можуть з'явитися у ЗМІ. Таку війну проти себе Богдан Колядко пов'язує зі своєю активною діяльністю, не виключає і політичної складової. Кістка в горлі, да, це дійсно правда. Трошки є моменти з мафами, з цими незнаконними. Трошки є моменти відносно того, що в міській раді є чиновники, які працюють і невдоволені, да, моєю, так скажімо, депутатською активністю. Богдан, срочно прийшли мені гроші на мій счет, ти знаєш, ВН Олейник. Отакого змісту смс-повідомлення від невідомих мені людей. Я думаю, що правоохоронні органи з цим питанням займуться.